Музыка. Я слышу музыку и... Знаете, мне кажется, что моя жизнь похожа на музыку. Грустную, веселую, разную. Потому что с самого детства я знала, что буду певицей. Еще тогда, когда родилась в маленьком городке Кіцмань, что на Буковине. У тому самому домі, де народився Володимир Васюк, автор безсмертних пісень «Червоний рута», «Водограй». І, знаєте, мені здається, що цей знак – це взагалі як сон, який відбувся зі мною. Певний знак долі, що так склалося. І сьогодні я хочу віддати шану і вшанувати пам'ять про велику людину, автора пісень, музики, геніального Володимира Івасюка. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Мати не засне, жди вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З твого серця
мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна. Багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе осени. Засни, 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 засни. Сьогодні як листи, дав мені хлинове листя, у руках приніс як промінь, про далеку зі спомин, спомин. Прошу, не згаси вогонь, не згаси вогонь, холодом долонь, спалих листя у волосся, я плету, що все збулося, не згаси вогонь, холодом долонь. Згаси вогонь, холодом долонь, спалих листя у волосся, я плету, що все збулося, не згаси вогонь, холодом долонь, не згаси вогонь. Не згаси вогонь.